Запрошення зірок, дегустація страв, реставрація стадіонів, ярмарки. Вже кілька місяців в області триває атракціон нечуваної щедрості від учасників передвиборчих перегонів. Колись вони соромились своєї благодійності. Так, вони ні, це не ми, це, скажімо, це благодійний фонд, просто такий самий, ніби як ім'я нашої партії. Зараз це виноситься на просто такі кіль, знаєте, тобто, да, ми круті, ми поставили там 10 тисяч вікон в школах на з'їзді, говоримо, там 1000 дверей. На стрільця і звір біжить. Люди, попри уроки Революції Гідності, досі готові сприймати таку нещиру щедрість. Це підтвердили і нещодавні події у Чернігові, коли містяни штовхалися у черзі за безкоштовною гречкою від кандидатів у нардепи. Ну, може, там і на благодійність, там дитячі будинки, там якісь благодійні фонди створює, допомагає, ну, сімей та багатодітним родинам. А таке гречко, мені здається, це просто допомога, а так, її може любий громадянин купити. Якщо ви будете розказувати виборцю там якісь ідеологічні свої програми, так, це до біса нікому не потрібно і ніхто вас не буде слухати. А якщо от ви розкажете, що оце Сергій Степанович чи Микола Іванович, от він вам тут зробить дорогу, він вам поремонтує водогін, так, все, люди, от, вони матеріалістично на це як ведуться, так, і вони здатні слухати ось цю політичну силу. Цьогорічні фішки – створення громадських організацій, що дублюють назви політичних партій. Головний принцип – аби було у всіх на устах. Ще одна хитрість – деякі нардепи-мажоритарники створили власні політичні проекти. На всяк випадок, раптом стане у нагоді. Мажоритарники хочуть мати вплив на місцеві влади, чи вони готуються до виборів в парламент наступного скликання, які, можливо, будуть за іншим законодавством, теж відмінять мажоритарну систему і будуть партійні вибори. Кандидати не змогли оминути і тему війни. Хтось розповідає, як допомагає бійцям, хтось зізнається, що навіть сам воював, інші і поготів обіцяють посприяти створенню контрактної армії. Яким саме чином втілюватимуть пафосне гасло у життя, про це ані пари з вуст. Саме головне те, що він робив, бо благодійність він раз зробить перед виборами, і все, далі вже все заглохло. А от іменно програма, що він зробить для того, для людей іменно, що він на цьому, оце саме головне. Ну, просто є людина по внешності, як дивишся його так, от, як, допустимо, я його бачу по внешності, що він людина порядна. Є такий, що видно зразу, що ні. От і по внешності, думаю, що можна вибирати. А нещодавно область накрила чергова хвиля перефарбувань. Деякі з громадських активістів, непримиримих противників попередньої влади, несподівано вступили до лав тих, кого ще нещодавно критикували. Чи вплине це на вподобання виборців, поки ще невідомо. Але вже зараз політологи та соціологи ближче до кінця вересня прогнозують початок жорсткішої політичної гри, зокрема і чорного піару. Дуже хочеться, щоб було добре, але ми скільки, дивіться, вибираємо і все немає добра. Все одне зло. А хочеться добра вже. Світлана Русіна, Максим Захарченко для інформаційного випуску.